Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Сігма». До вашої уваги прогноз погоди. З вами в студії Валерія Миронова. І зараз про погоду на 10 липня. Цього дня по всій території України спостерігається суха та малохмарна погода. Лише на заході України пройдуть дощі. Погодні умови в п'ятницю порадують жителів Києва. Синоптики обіцяють ясну погоду на весь день. Лише надвечір буде малохмарно. Температура повітря в день від 22 до 26 градусів вище нуля. Вночі температура повітря буде більш свіжою та прохолодною – плюс 16 градусів. В Донецьку небо в цей день буде затягнуто невеликими хмарками, але дощу не прогнозують. Денна температура повітря – плюс 27, плюс 29 градусів. Вночі – від 16 до 18 градусів тепла. У Новоазовську ясна погода протримається до вечора. Температура в день коливатиметься від 26 до 30 градусів вище нуля. Вночі позначка термометру спаде до плюс 17 градусів. Бердянськ цього дня зможе насолодитися ясною погодою лише до обіду. Але не засмучуйтесь, невелика хмарність збережеться на небі ненадовго. Уже увечері вона розвіється. Прогнозують без опадів. В день температурні показники – плюс 24, плюс 27 градусів тепла. Вночі температура вище 18 градусів не підніметься. В день жителям Мангуша слід очікувати опади у вигляді дощу з блискавкою. Не лякайтесь, уже ввечері небо проясниться. В день температура коливатиметься від 25 до 28 градусів. Нічна температура порадує свіжістю повітря і середньою температурою плюс 17. Тож гарний сон гарантовано. У селищі Нікольське ранок буде ясним. Та вже в обід синоптики прогнозують легку малохмарність, яка протримається до вечора. Температурні показники в день 24-28 градусів. Вночі показники термометру – плюс 17 тепла. І про погоду в нашому місті. В Маріуполі 10 липня очікується ясна погода вранці, в обідній час на небі спостерігатимуться хмарки та ввечері небо знову стане ясним. Денні показники коливатимуться від 25 до 29 градусів. Вночі стовпчик термометру зупиниться на позначці плюс 18. Атмосферний тиск 761 міліметр, вітер північний 3-5 метрів на секунду. Такий прогноз погоди очікує нас у п'ятницю, 10 липня. Не забудьте, виходячи з дому, взяти із собою гарний настрій. Я прощаюся з вами і до зустрічі на телеканалі «Сігма».